Слава Україні! Мій канал після 2 років бану таки розбанили. Але для розуміння діла давайте почнемо з самого початку історії. На цьому каналі 2 роки не було відео, бо він був забанений Ютубом в березні 2022 року, коли я замість полювання на ньому почав показувати війну. Саме тоді, коли росіянці розпочали 2 активну фазу вже 10-річної нашої війни. Тоді росіянські війська стояли під Києвом і робили те, що вони робили на нашій території всі минулі століття. А саме геноцид. Саме тоді я, чесно кажучи, не підбирав епітетів і не перебирав, що публікувати. Старався показати повноцінно наш гарячий прийом росіянських мальчиків. Там були жорсткі кадри, приємні для українців і дуже неприємні для росіянців. Але я це робив для того, щоб в першу чергу показати росіянцям, що Київ за 2 дні в них точно не вийшло. І що тепер їх всіх чекає на українській землі. Ну і ще я публікував ці відео для людей, хто за кордоном. Бо тоді ще мало хто міг повірити, що росіянці роблять такі злочини проти людяності. І саме тоді треба було акумулювати міжнародну суспільну думку, щоб вони поскоріше почали нам допомагати всім, чим тільки можна. Тоді в березні за останні 2 дні життя каналу моє відео подивилось більше 1 мільйона людей. І потім вже сталася атака ботів, котрі закидали моє відео скаргами. І автоматика Ютубу забанила мій канал. Всі мої апеляції, звернення і листи до адміністрації Ютубу і Гугла були безрезультатні. Ну, точніше, приходила відписка від них, що ми ще раз перевірили ваш канал, але ви порушили стандарти Ютубу і канал не розбанять. І вони навіть не прийняли до відома, що до нас вже повномасштабно в той час вторглися росіянці, котрі, як завжди, займаються тут геноцидом. Тому ж я і почав публікувати ті відео про війну. Але насправді, знаєте, чому мої апеляції і звернення не спрацювали? Бо офіс Ютубу по СНД, ну це постсадкових держав, знаходився на Москві. Тобто мої апеляції перевіряв росіянець. Ну і звісно ж, він, як і всі росіянці, буде завжди намагатися знищити все українське. Навіть в інтернеті. Тож шансів на відновлення каналу не було. Далі я створив новий канал і вів його 2 роки до 1 дня, коли мені приходить лист від Ютубу, що і ваш новий канал ми забанили. Причому написано, що я жахливо і не один раз порушив правила спільноти. Саме цікаве, що лист прийшов російською мовою, хоча у мене в Гуглі всюди стоїть українська мова. Ну і чесно кажучи, дивлячись на те, що я ж не публікував нічого такого забороненого, то я трохи прифігів. Причину блоку вони назвали, що я використав контент мого минулого забаненого каналу. І виявляється, це заборонено. Навіть якщо той контент нормальний і адекватний. А далі ще веселіше. Вони написали, що тепер я не можу створювати нові канали. І навіть якщо канал буде не мій, але я на тому каналі часто буду з'являтися, то вони забанять і той канал. Коротше, це був якийсь жах. Я став справжнім інтернет-екстремістом для них. Але я знову почав писати апеляції вже на рахунок нового каналу, щоб його розбанили. І на наступний ранок мені приходить лист на пошту, що вітаємо, ми ще раз передивились ваш канал і переконалися, що він не порушує наші правила спільноти. І ми його розбанили. Прекрасна новина. Але мене дуже сильно збентежив один нюанс, що цей лист прийшов на пошту мого старого каналу, що забанили в 22-му році. І я ніяк не показував в новому каналі цю от стару пошту, тож вони ніяк не могли туди лист відправити, ну якщо справа стосується мого нового каналу. Тому я в першу чергу став перевіряти свій старий канал, а чи не розбанили його? І от диво. Він запрацював. Чесно кажучи, я прифігів вдруге за ці 2 дні, бо я думав, що канал і всі відео вони вже навіть давно видалили, а не просто забанили. А виявилось ні. Всі відео збереглися, навіть підписників не дуже поменшало. Але я ж абсолютно ніяк не просив і не писав про цей старий канал. Я апеляції кидав на новий канал. Тож став я чекати відповідь на мої апеляції по новому каналу.
До речі, я поки не вірив в чудо, думав, можливо, це якась помилка, і вони зараз повернуть бан. Та я й згадав, чого забанили мій новий канал, бо там був контент з старого каналу. А тепер виходить ситуація навпаки. В моєму старому каналі, що розбанили, є контент з нового каналу, що забанений вже. А це означає, що це може стати причиною нового бану мого старого каналу. Коротше, ще та Санта-Барбара. То я не спішив радіти, бо могло бути що завгодно. Але в обід мені приходить лист, що ми перевірили і ваш новий канал. І там теж немає порушень. Тож ми його відновили. Тепер у мене два канали. Ото психологічні гойдалки були. Я після цього пару днів морально відходив. Ну і тепер розкажу, що я буду робити далі. Публікувати відео я почну на цьому старому моєму каналі. Тож, якщо ви не підписані, то підписуйтесь сюди. Чому я вибрав повертатися на старий канал? Дуже просто, бо тут дуже багато відео, котрі переносити в новий канал, дуже проблематично. До речі, до 18-го року у мене взагалі відео виходили на російському язикі. Тож зараз переносити ці російськомовні відео в новий канал я точно б не став би. Але ж ті старі відео теж хочеться, щоб були. І розділяти канал, і вести два канали неправильно і недоцільно. Бо це буде всіх плутати. Тому було вирішено повернутися на старий. Мій новий канал я вже перейменував. В Kingdom Hunter – додатковий канал. Там я залишу відео лише ті, що по хронології більш доцільні там. От, наприклад, оголошення про якусь подію, чи розмова з волонтерами, чи військовими. Бо переносити їх – це лише плутати мою аудиторію. Весь інший контент я перенесу з нового каналу на старий. Ну і, звісно, на старому каналі буду вже публікувати нові розмови з військовими і волонтерами. До речі, коли я буду переносити відео з нового каналу на старий, то дуже-дуже прошу всіх підтримати лайком і репостом, навіть якщо ви вже дивилися це відео. Це дуже допоможе мені в відновленні каналу, тож буду кожному вдячний за цю допомогу. Та й взагалі, якщо можна, розкажіть всім, кого знаєте і хто дивився моє відео, що у Євгена відновився старий канал і щоб люди підписувались на той старий канал. Ну що ж, от така історія. Сподіваюсь, вже остаточний хеппі-енд буде. І ніяких банів я більше не отримую. Тож далі буде багато відео і корисної інформації. Але вже на цьому старому каналі. І ще раз наголошую, перевірте, чи ви підписані на цей канал. І якщо ні, то підписуйтесь. Ну що ж, борімося і поборемо.